Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 2 жовтня, 24-й рік. Ну, як всі здогадалися, що піде не про поле, не про посівну, не про що, а про знову про щеплення. Друге хобі. І щеплення, зокрема, шовковиці. Вперше я робив в своєму житті на шовковиці. Не мав я досвіду, ну і не маю я досвіду. І поки що скажу, що і не буду мати, тому що багато чого не зрозуміло і для мене. Що я можу сказати? Пройшов майже місяць, тому що робили ми десь в 5-х числах так само, як і хурму, як і фундук, який отримали від Олександра Змерзлого. Так само він нам надав і шовковицю, і ось ми робили. Ось, показую. Ну, розмотував, передивлявся. Живі, бачимо, зелена брунька, зелений щиток. Прижилося на 3-річній деревині, до речі. На 3-річній. Ось, на 2-річній деревині. Прижилося. Ну, зробити висновки, як воно прижилося. Ось тут маленький щиток, здоровенний зріз був, який щиток не закрив його весь, і він прижився. Є такі місця, де вроді все красиво, а чомусь не прижилося. Чому так відбувається, не зрозуміло. Ось щиточок, який дуже гарно в нас ліг на зріз. Дуже гарно, бачимо, ми зверху ось його пошкодили, і він зелений. Він зелений, він прижився. Але дуже багато почерніло і пропало. Ну, я зробив висновки, що чомусь попропадали, в основному у нас на однорічному прирості. Я таке помітив, не знаю, це випадково чи ні, хто, можливо, є спеціалісти, де на, ну, хоча ось, це однорічний приріст. І в нас воно прижилося. Ну, не знаю. Якісь фактори, так сказати, є, але взагалі поки що в нас все добре. Тож маємо надію, спостерігаємо далі, чекаємо весни і потім вже будемо робити остаточні висновки.